Алея різьби – така єдина у Європі. Тут розташувалося майже два десятка дерев'яних скульптур, що були виготовлені минулоріч різьберями практично з усієї Західної України. Ця місцина вже встигла полюбитися туристам, а також милує око місцевим жителям. Минулого року вперше на Закарпатті відбувся фестиваль «Битва різьберів». Двадцятка кращих майстрів Західної України приїхала в область, аби позмагатися за першість. Роботи, що коштують на ринку переважно по 200-300 доларів, залишилися на території місцевого ліцею. В даній алеї знаходяться 16 чудових скульптур із дерева. Кожна несе в собі якийсь підзміст. Була фінальна битва «Битва різьберів», в якій на швидкість із 2-метрових матеріалів з тополі виготовляли скульптури. І одна з краща з них встановлена при вході в алею різьби. Це рука, яка тримає планету, на якій відкарбовано напис «Алея різьби». Директор ліцею, де встановили алею, каже, ця місцина вже набула неабиякої популярності серед туристів та місцевого населення. До того ж, самі вихованці закладу доглядають за скульптурами і таким чином вчаться берегти навколишнє середовище. Для закладу освіти це є великі переваги в тому, що ми маємо можливість не тільки навчати красі, творчості, але й виховувати у дітей таке почуття відповідальності за збереження цієї краси. Повторити своєрідні змагання організатори планують і цьогоріч. Почнеться битва 30 липня і триватиме до 4 серпня. На алеї вже підготували дерева, котрі були в аварійному стані, для того, аби майстри створили з них дерев'яні скульптури. Ми збільшили на прохання різьберів кількість днів для можливості краще і більше часу уділити фігурам. Також 4-го відбудеться відкриття нових фігур створених та фінальна битва різьберів. Також в цього року додавалося ще один конкурс – це домашнє завдання. Тож уже за місяць на Рахівщині знову зберуться найкращі майстри для того, аби поповнити колекцію унікальних скульптур на алеї різьби.